Із боями в повному складі черкаські мавпи поступаються на виїзді в межах чемпіонату Суперліги. Команді Максима Міхельсона не вдається перервати переможну серію «Київбаскету». Огляд баскетбольного бою в сюжеті далі. На столичному паркеті черкаських мав зустрічають потужним спротивом. «Київбаскет» почав доводити свій статус фаворитів із перших хвилин. Попри відсутність близнюка Крутоуса Коренюка, господарі майданчика впродовж першої чверті тримають лідерство у 6 очок. У мав вправно діє дует Діона Райта та Івана Ткаченка. Утім, кияни все ж попереду. 19-15. В першій половині ми грали наш баскетбол, агресивна защита, убіжали, швидкі атаки, попали. Во второй половине как-то немножко сместили акцент на пост, но что-то не получилось, где-то отстоялись. Другий період мавпи додають у захисті, а наш Діон Райт стає каталізатором ривка команди. 2-8. Мавпи вириваються вперед. Черкащани злагоджено діють на обох сторонах майданчику і виходять уперед. Конєв, Скапінцев і Джон своїми діями забезпечують черкащанам лідерство в 10 очок. 35-45. Бились вторая половина тактически, в защите была намного лучше, чем первая половина. Стояли на наших правилах, и, в принципе, это стал залог успеха. Конечно, попали броски, Мишула попал, там Брэндон помог, забил, да. Но если бы не было той защиты, которую мы готовили, что-то говорили, ничего бы не было. После великої перерви Володимир Конєв своїм трьохочковим збільшує перевагу мав до максимальних плюс 13 очок. Та на цьому ривок мав завершується. Кияни буквально за кілька хвилин зрівнюють рахунок. Далі на паркеті гойдалки. Утім, повернення на майданчик нашого Сергія Попова знову переломлює хід гри на користь мав. 61-66. Другу половину, наоборот, провалили. Еще то, что Олег говорил, да, сместив акцент в краску, хотели использовать преимущество своих высокорослых защитников, тем более там у игроков, у некоторых Киева были перебор фолов. Каким-то образом выпустили 21 трехочковый, 21-4 мы бросили. Та хід гри змінюється у завершальному періоді. Далі матч розгортається за звичним для мав сценарієм. Команда Максима Міхельсона провисає в атаці та втрачає перевагу. Натомість кияни вириваються вперед. Відігратися гості вже не змогли. 88-76. «Київбаскет» перемагає черкаських мав. Вікторія Хамаза, Віка Спорт.